Гаура – це невибагливий, сонцелюбний, посухостійкий, морозостійкий кущовидний багаторічник з тривалим періодом квітування з кінця весни і до осені. Її стебла тонкі і довгі, вигнуто нахилені, утворюють високий повітряний кущ. Квіти гаури багаті нектаром і привабливі для метеликів, бджіл та інших комах-запилювачів. Sparkly White перекладається як блискучий іскристий білий. Це сорт з білосніжними квітами, що розкриваються з ніжно-рожевих бутонів. Він формує кущик заввишки близько 50 см. Перевагою сорту, окрім компактних розмірів, є також сильне розгалуження стебел, за рахунок чого кущик росте щільнішим і квітує триваліше до перших осінніх заморозків. Ніжна повітряна текстура гаури забезпечує приголомшливий акцент для посадок у природному стилі в поєднанні з польовими квітами, декоративними травами та іншими сонцелюбними посухостійкими багаторічниками в змішаних посадках в альпінаріях або міксбордерах. Це компактний сорт і може вирощуватися в декоративних садових вазонах